Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні у Миколаєві біля будівлі міської ради захисники безпритульних тварин влаштували мітинг. У Миколаївському центральному районному суді відбулося засідання у справі вбивства 35-річної Альони Щербан. Біля меморіального комплексу «Скорботний янгол Чорнобиля» вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів. Під стінами Миколаївської міської ради сьогодні, 26 квітня, відбувся мітинг захисників безпритульних тварин. Учасники тримали в руках плакати з надписами, що закликають ставитися до тварин гуманно. Перед міською радою близько 50 людей різного віку. Серед присутніх – Людмила Ткач. Жінка пояснює, чому долучилась до акції протесту. Ціль одна – достучатися до влади. Мета одна – для того, щоб в місті Миколаєві запрацювала все-таки система ВСВ. І комунальне підприємство нашого міста припинило вбивати собак. Йдеться за програму регулювання чисельності безпритульних тварин. Зараз Миколаївське комунальне підприємство «Центр захисту тварин» працює за наступною схемою. Вона підразуміває відлов, потім адопція тварини, якщо є можливість. Є тварини, які підлягають адопції, є такі, які не можуть бути передані в сім'ї. Якщо це дикий звір, наші кінологи проти. Ми не віддамо цю тварину до якоїсь там чи до квартири, чи до будівлі, чи до приватного домоволодіння. Це просто небезпечно для людей. Тому ми підразумуваємо, що ми відловили. Деякий час, згідно діючого законодавства, тварина має бути на карантині. Далі приймається рішення, або вона йде на адопцію, тобто проводиться стерилізація, вакцинація, і тварина відправляється на адопцію. Або якщо ця тварина не може бути пристроєна, вона агресивна, вона повністю здичавіла, то вона має бути гуманно, згідно діючого законодавства, приспана, піддана евтаназії. Є друга програма, розроблена з урахуваннями побажань захисників тварин. Програма вже розроблена давно. Вона, я так вважаю, вже на найближчу сесію буде виноситися на розгляд. І там, в свою чергу, наскільки я знаю, буде ще другий варіант цієї програми від діючого директора комунального підприємства «Центр захисту тварин». І, наскільки я розумію, будуть обиратися з тих двох варіантів один спільний для всього міста. Не всі перехожі згодні з позицією зоозахисників щодо перебування безпритульних тварин на вулицях міста. Всі абсолютно, всі до єдиного, проти цих всіх діл. Сусіди всі абсолютно проти, до одного, проти ось цих справ. Уявляєте, я, каже, купив тільки нові джинси, і ось така дірка. І ось це все покусано, і що? А ті, що бродячі, нікому ні в чому не підкорюються. Як хочуть, так себе і поводять. Сьогодні на мітингу були лише захисники тварин. Їх опоненти не з'явилися. Під час заходу за правопорядком слідкувала поліція. У Миколаєві пройшла акція на підтримку безпритульних тварин. Її організували зоозахисники. Загалом до охорони публічного порядку було задіяно співробітників Центрального відділу поліції та патрульних поліцейських. Сама акція пройшла спокійно, без порушень публічного порядку. Мітинг тривав 45 хвилин. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Стали відомі подробиці стосовно витоку газу на автозаправці, що на проспекті Героїв України. Зараз наші журналісти готують матеріал до ефіру. Сьогодні у Миколаївському центральному районному суді відбулося засідання у справі вбивства 35-річної Альони Щербан. Жоден з адвокатів підсудного Артура Вацмана не з'явився. Головуючий суддя Сергій Медюк попередив підсудного, якщо така ситуація повториться, суд призначить йому безкоштовного адвоката, а його захисники відповідатимуть перед законом. Крім цього, колеги суддю наголошує, що, дякую, присяде, коли з'являться захисники, якщо вони не підтвердять повноважність причини свого неприбуття, колеги суддю ініціювати питання відповідно до діючого кримінального процесуального законодавства про притягнення даних захисників до відповідальності, як передбачено законом. Засідання перенесли. Нагадаємо, вночі 1 серпня 2018 року на паромному спуску, що в мікрорайоні Аляуди, знайшли тіло мешканки Вітовського району Альони Щербан. За підозрою вбивстві поліція затримала трьох мешканців Одеси. За версією слідства, в той день Альона Щербан домовилась про зустріч з одним із підозрюваних. Поблизу річки чоловік разом з другом і подругою забили її до смерті, після чого зняли з тіла прикраси і забрали мобільний телефон.
Вчора ввечері у Миколаєві на вулиці Крилова біля зупинки перехожі помітили тіло чоловіка, що стікав кров'ю. Люди викликали швидку. Рятувати чоловіка не вдалося. За попередньою інформацією, причиною смерті стало ножове поранення у живіт. На місце події прибула слідчо-оперативна група Заводського районного відділу поліції. Проводяться слідчі дії. Миколаїв долучився до проведення тижня імунізації. Про ставлення миколаївців до щеплень, а також думки спеціалістів у наступному сюжеті. Це Юлія Савченко. Свою доньку вакцинувала з перших днів її життя. Каже, робити щеплення чи ні, не вагались. Моєму ребенку вже 6 років. Моїй дитині вже 6 років. Від народження ми робили всі планові щеплення. До нас було і лікар приходив щотижня, робив щеплення вдома. Ніяких побічних реакцій у нас не було, все було добре. Я вважаю, що щеплення потрібно робити і можна, і треба для того, аби наші діти були хоч якось захищені від цих вірусів, що зараз ходять. Та й батьки наші робили щеплення, і нам робили. Всі живі, здорові. Це головне. Шестилітня Ксенія ходить в перший клас, імунітет зміцнює спортом, займається танцями та гімнастикою. Мені не можна хворіти, бо я артистка. Коли і з яким інтервалом вакцинуватись, визначено національним календарем профілактичних щеплень. Дотримання цих часових проміжків, говорить лікарка-імунолог Ольга Жмура, гарантує захист від 10 хвороб. Поліоміеліт, туберкульоз, коклюш, дифтерія, правець, кір, паротит, краснуха, гепатит Б та хіб-інфекція. Інтервал між вакцинами повинен бути не менше одного місяця. Якщо це живі вакцини, більше, менше не можна. В один день робимо живу вакцину, можемо комбінувати з інактивованою. Дві живі вакцини комбінувати в один день вакцинації ми також не можемо. Наприклад, ще в перші дні життя немовлятам роблять щеплення від туберкульозу. У випадку зараження цією хворобою перший рік життя існує ризик захворіти на туберкульозний менінгіт, що вражає мозкові оболонки. А три дози проти гепатиту Б, введені до 6 місяців, виробляють довічний імунітет. Побічні дії, звичайно, існують як від любих захворювань є ускладнення, так і від вакцини можуть бути деякі ускладнення. У дітей це температурні реакції, біль, місцева реакція, припухання. Надзвичайно рідкісні – це анафілактичний шок, це фактично 1 на 10 000 вакцинованих дітей. У Ольвіри Бірозі на вакцинацію інші погляди. Вона – мама 2 дітей. Донька ходить в 7 клас, син – в садочок. Я проти. Чому? Тому що в нашій країні... Я проти. Чому? Та тому що в нашій країні я не розумію, навіщо малій дитині в 2 роки робити 20 щеплень. Якщо він добре розвивається, він не хворіє. 20. Це не 5, не 3, не 8. Це 20. Якщо б ми жили в Європі, і там хтось би давав нам якісь гарантії якості, то так, 100%. А зараз – ні. Я, наприклад, не одна. Знаю дуже багато відомих людей, які не роблять щеплення дітям. Навіть багато лікарів не вакцинують своїх дітей. Вони, напевно, на це є причини. Ельвіра Бірозі говорить, в садочку інша дитина зі щепленням захворіла на кір. Ми робимо щеплення, але деякі. Ті щеплення, які в родині вирішили за потрібне. Не всі. І я вважаю, що має бути в країні у нас право вибору. Не має бути обов'язковою наявність щеплень. Щоб не було потім все, ми в садочок вас не візьмемо. Я мати, і я повинна вирішувати. Врешті-решт, я несу відповідальність за життя своєї дитини. Привіти діти, вони боліють. Вони хворіють на всі ці хвороби, і знову ж питання, навіщо йому робити щеплення? Щоб він це все переносив? Ці температури, ці опухлі ноги? Лікарка-імунолог Ольга Жмура каже, такі випадки бувають. Вже більше 100 000 населення в Україні перехворіло на кір, маємо смерті від корі. Якщо взяти, скласти всі ті можливі ускладнення від вакцини і ускладнення від захворювання, то, напевно, краще все-таки вакцинувати, щоб ваша дитина не була в лікарні, не хворіла, не лежала 3 тижні в лікуванні, а то й навіть в лікарняній установі, то й навіть отримувала купу ліків. А ще частіше, що відбувається, це на апараті штучної вентиляції легень лежать діти на корі. В Миколаєві хворих на кір зафіксовано близько 500 людей, як дорослих, так і дітей. Лікарні забезпечені всіма необхідними вакцинами. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
Стали відомі подробиці стосовно витоку газу на автозаправці, що на проспекті Героїв України. Наші журналісти перевірили, що зараз відбувається на місці вчорашньої аварії. Автозаправна станція розпочала працювати о 3-й годині дня. Автомобілі поки що заправляють лише бензином. Ємність із протан-бутаном огороджена. Для заправки газ поки що не використовують. Власника автозаправки Олександра Розумного на місці не було. З ним ми зв'язалися телефоном. Вночі, так, викликали інженерів із Херсона, які спеціалізуються на ремонті заправних станцій. На станції, так, вибило прокладку. Це заводський недолік, оскільки збирали його на заводі. І таке дуже рідко взагалі буває, що прокладку чи погано поставили, чи ось потім затиснули. Він приїхав, поміняв все, усі несправності усунув. Ось така ось ситуація. Провини ні нашої, ні ще когось з цього приводу не бачимо. Коли поновлять заправку газом, Олександр Розумний поки не знає. Причину розгерметизації балону рятувальники та поліцейські не коментують. Нагадаємо, вчора, 25 квітня, близько 6:30 вечора, на проспекті Героїв України стався витік газу на автозаправці. На місці події працювали патрульні поліцейські, рятувальники та служба газу. Розгерметизацію ємності усували протягом 2 годин. Від рятувальників залучили 26 чоловік особового складу та 4 машини. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Олександр Рубан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сьогодні вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів. 33 роки тому на Чорнобильській атомній електростанції стався вибух 4-го енергоблоку. Біля меморіального комплексу «Скорботний Янгол Чорнобиля» зібрались ветерани служби надзвичайних ситуацій, рятувальники, представники міської та обласної влади, містяни. Ліквідатор Юрій Турчин сьогодні, як і щороку, прийшов до меморіалу. Тоді, у 1986-му, його щойно призвали до армії. Коли їхали до зони, про радіацію і вплив її на організм нічого не знали. Працювали, допомагали, ліквідували, рятували. Кожен рік. Щороку згадуємо, приходять діти їхні, родичі, зустрічаємося, згадуємо. Цей день, який перевернув земну кулю, і люди, які зуміли попередити це все, врятувати світ. І я так само був із ними там. Юрій Турчин разом із іншими, а це ветерани служби надзвичайних ситуацій, рятувальники, представники міської та обласної влади, містяни, вшановує пам'ять загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання. До меморіалу поклали квіти. За даними Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації, в Миколаївській області проживає близько 6 тисяч ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Поділився спогадами про події 1986 року ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції 59-річний Юрій Караман. На той момент чоловіку було 26. У зоні відчуження пробув 60 діб. 26 числа ніхто об этом ще не знав. 26 числа ніхто ще про це не знав. Я про це дізнався тільки 1 травня, будучи відповідальним за батальйон від начальника штабу. Сонячні, хороші деньки були. Але вже в Мелітополі, я тоді в Мелітополі служив, йшли колони людей, приватний транспорт, виїжджали в напрямку Криму. 8 травня я вже проводив спеціальну обробку техніки в Мелітопольському районі, яка вивозила худобу з Чорнобильської зони. А 20 липня потрапив уже сам до Чорнобиля. Проїжджали села занедбані. Яблука ось такі величезні висять. Така спокуса з'їсти, а знаю, що не можна. Занедбані села – ось це те, що впадало в очі. Ми працювали на ПУСО рудня-вересня. А так закріпленням узбіч займалася рота, поливанням, дезактивацією поверхні проїзної частини доріг, перевезенням вантажу. Спеціальна обробка, санітарна обробка людей, які виїжджали із зони. Там рух був постійний, виконувався цілий ряд робіт. Був я на реакторі, бачив. На УАЗику під'їхали, подивився, 1,2 показував вимірювальний прилад. Бачив ці механізми, які автоматично керувалися, радіокеровані.
Страшно було, наверное, когда... Страшно було, напевно, коли Телятніков зі своїми хлопцями гасив. Тоді було страшно, коли полум'я там вирувало. Ось це було страшно. А потім це була звичайна робота. Люди працювали, хто як міг виконував свої завдання. Не приходилось. Не доводилося бути там після тих подій. Хотілося б, звичайно, подивитися, що там, як там. На автошляхах Миколаєва 17 травня на декількох вулицях в центрі міста обмежать рух. Про це повідомив начальник управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради Дмитро Попов. Сьогодні на засіданні виконкому було узгоджено перекриття і обмеження руху на вулиці Адміральській від вулиці Лягіна до вулиці Московської і на вулиці Лягіна від Набережної до вулиці Адміральської. Це буде здійснюватися ці заходи з метою проведення 17 травня святкування Дня Європи у місті Миколаєві. Обмеження руху буде з 14 до 22 години вечора. На цьому у мене все. Слідкуйте за нашими наступними ефірами. На все добре, до зустрічі.